Друзі, Велика Британія дуже важлива для України, дуже сильно нас підтримує. Там відбулися вибори, і Ріші Сунак, консерватори, вони програли. Він прийняв на себе відповідальність, прем'єр-міністр Великобританії. Кейр Стармер став прем'єр-міністром від лейбористів, і тепер всі в світі гадають, які особливості його особистості, який він лідер, яке в нього бачення майбутнього, тому що Великобританія дуже потужна країна, дуже важлива на світовій арені, а нас цікавить, що зміниться в підтримці України, що зміниться в співпраці Великобританії та Європи, і ми з вами спробуємо це проаналізувати, познайомившись з новим прем'єр-міністром Великобританії. Кожен прем'єр-міністр привносить свою унікальну особистість і підхід до своєї ролі, формуючи те, як працює уряд і в кінцевому підсумку, чого він досягає. Легендарний прем'єр-міністр Британії 19 століття Герберт Асквіт влучно підмітив це, коли сказав, що бути прем'єр-міністром – це те, що людина обирає і що вона здатна цього зробити. У пошуках підказок щодо того, як Кейр Стармер керуватиме Британією, прямих фактів небагато. В одному з нещодавніх подкастів Стармер описав себе як інклюзивного, рішучого прем'єр-міністра, який дбатиме про кожного в країні. Хоча важко уявити собі політика, який би стверджував протилежне, можливо, за винятком Найджела Фараджа. Ця заява дає уявлення про підхід Стармера. Його характеризують як методичного, професійного, уважного до деталей, але позбавленого чуття. Він, швидше за все, є тим, кого покійний член парламенту та історик Девід Маркуант назвав прагматичним оператором, зосередженим на практичних рішеннях, а не на візіонерській риториці. На відміну від Тоні Блера чи Гарольда Вільсона, Стармер не покладається на ораторські феєрверки, але й не є просто політиком-машиною. Стармер, який говорить про цінності та ідентифікує себе як соціаліст, хоча, до речі, громадськість щодо цього сумнівається, і сумнівається, чи це добре, він привносить в свою роль автентичне робітниче походження. Увійшовши до парламенту у 2015 році, в віці 52 років, він прийшов в політику з запізненням порівняно з своїми попередниками, які часто мали значний міністерський досвід. До речі, в Великобританії для того, щоб стати міністром, треба бути обов'язково членом парламенту. Це, до речі, дуже цікава модель. Так от, незважаючи на це, на свій пізній прихід в політику, політична кар'єра Стармера була інтенсивною. Він брав активну участь в переговорах щодо Брекзиту, очолював лейбористську партію під час пандемії, коли було змінено двох прем'єр-міністрів поспіль, відігравши значну роль принаймні в одній з цих відставок. Важливо, що Стармер очолював дуже серйозну велику державну установу. Його 5 років на посаді генерального прокурора означають, що він входить в десятку як досвідчений лідер, який незвично керував державною організацією ще до того, як розпочав свою політичну кар'єру. Досвід Стармера на посаді в Генпрокуратурі свідчить про те, що він робить акцент на досягненні результатів. Ми можемо очікувати, що він зосередиться на вирішенні проблем, пошуку рішень для досягнення поставлених цілей. Ми також можемо очікувати більшого акценту на результатах і припиненню політизації та боротьби з бюрократичним апаратом уряду, які були характерними для попередньої адміністрації. Ймовірно, уряд Стармера буде урядом, який буде керуватися великими місіями, які зосереджені навколо принципів довгострокових цілей і з метою забезпечення визначеності та стійких змін. Ця ідея не є новою чи особливо такою кардинальною, але може здатися незвичною після хаосу та короткостроковості останніх років. Ми з вами пам'ятаємо, скільки разів мінявся уряд Великобританії нещодавно. Стармер натякнув, що хотів би бути колегіальним лідером. Найкращими рішеннями, які я приймав в своєму житті, сказав він, були ті, які були винесені на суд громадськості і витримали ретельну перевірку. А найгірше – ті, коли ніхто не казав «бу». Однак його схильність до недоговорювання – як зазначає його заступник Анджела Рейнер, може означати, що він тримає процес прийняття рішень у вузькому колі довірених осіб. Уряд, очолюваний Стармером, ймовірно, особливо з великою парламентською більшістю, буде наділений повноваженнями для
здійснення необхідних змін і трансформацій. Як соціаліст і прогресист, який сам себе називає соціалістом, Стармер навряд чи зможе цього уникнути. Але наскільки радикальним він буде? Один колишній лейбористський міністр говорив про те, що він дуже потужний, але він ніколи не виходить за рамки дозволеного. Навіть коли він був радикальним юристом, він був юристом традиційного типу. Де саме знаходиться Стармер в політичному спектрі, залишається загадкою або загадкою, загорнутою щось розумне і бежеве. Один з прихильників пояснив, що однією з найбільших сильних сторін Кейра є те, що він ніколи не належав до жодної фракції лейбористської партії, не був пов'язаний з нею. Але одна з істин політичного лідерства полягає в тому, що те, що починається як сила, закінчується як слабкість. Багато ліній розлому всередині лейбористської партії вже видно, від дитячої бідності до питання гази. Інші проблеми тільки назрівають. Здатність Стармера піднятися над сутичкою не може тривати довго, ймовірно, будуть змови і проблеми, особливо, якщо переважна більшість – це недопрацевлаштовані працівники задньої лави, тобто опозиції. Тут Стармер стикається з, можливо, ще одною класичною ділемою лейбористської партії та лейбористських прем'єр-міністрів. Те, що Девід Маркуант називав прогресивною дилемою, саме як далеко ви можете просунути зміни і чи просуваєте, не розтягуючи підтримку широкої коаліції, яка призначила вас на посаду. Поки що підхід був обережним і підтримувався дисциплінованим тіньовим кабінетом, але переважна більшість може змінити ситуацію. Інші лідери робили величезні зміни непомітно. Тереза Мей, наприклад, проштовхнула закон про нульові викиди настільки тихо, що ніхто навіть не помітив найбільшої спадщини Торі. А оця кліматична нейтральність – це фактично величезна просто така справа і величезне політичне питання. Тому що, ви знаєте, наприклад, що президент колишній Трамп, можливо, майбутній, заперечує взагалі кліматичні зміни як проблему глобальну людства. Однак, повертаючись до застереження Асквіта, бути прем'єр-міністром – це те, що лідер здатен робити. Події збивають всі уряди з курсу, і багато з них були вражені кризами. Стармеру варто було би прислухатись до попередження боксера Майка Тайсона про те, що кожен має план, поки не отримує по зубах. Після перемоги на Стармера покладають великі надії, але довіра до всіх політиків низька і підірвана. Ми бачимо з вами це по виборам, в тому числі до Євросоюзу, по виборам у Франції і так далі. Нагальними внутрішніми проблемами будуть міграція, фінансування державних послуг та Національна служба охорони здоров'я. За кордоном, як попередив один з радників лейбористів, існує бурхливий світ від Гази до нашої рідної України, яка перебуває під агресією Росії, і до виборів в Сполучених Штатах Америки, які теж обіцяють світу супертурбулентність. Справжньою перевіркою того, ким може бути прем'єр-міністр Стармер, стане зіткнення його у цього методичного, систематичного підходу з цим турбулентним зовнішнім світом. До речі, Кейр Стармер, новий прем'єр-міністр Сполученого Королівства, на днях провів телефонну розмову з Урсулою фон дер Ляєн, президентом Європейської комісії. Вони обговорили сфери тісної співпраці між Великобританією і ЄС, включаючи першу підтримку України, зміну клімату, а також регіональну безпеку, яка теж безпосередньо зав'язана на ситуації в нашій країні. Більш того, президент Зеленський в день перемоги Кейра Стармера, його призначення на посаду, привітав його під час телефонного дзвінку і подякував за підтримку України. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.